Отже, у черговому випуску інформаційно-аналітичної програми ПФЛ «Україна футбольна» ви побачите таке. Верес і Чорноморець відриваються від переслідувачів. Агробізнес втрачає очки. Друга суха нічия металіста 19-25. Друга ліга, дві осічки і Дінас третій. Металурги Кривбас перемагають по-різному. Минулий ігровий вікенд пройшов без збоїв, пройшли усі 18 матчів, і турнірне становище на всіх полюсах турнірної таблиці, звичайно, що трішки змінилося. Сьогодні спробуємо проаналізувати матчі першої ліги та другої разом із головним тренером, одного із лідерів групи А другої ліги, Діназом Володимиром Бондаренком. Пане Володимире, доброго дня. Добрий день. Не секрет, що Дінас дивиться у бік першої ліги. Як би ви проаналізували, які у вас враження взагалі від сили цих змагань цього сезону? Хороше соревнование идет в этом году. Я считаю, борьба будет до последнего тура, поэтому все команды интересные, тем более сейчас после зимы стали они еще сильнее. Поэтому хорошая группа, одна и вторая, будет все решаться в последних турах. Верес и Чорноморець трішки відірвалися, і Верес має ще дві гри в запасі. Не бачите ви в цьому проблеми, що дійсно може інтрига все ж таки вмерти ще задовго до фінішу? Ну, Вереса серія идет побед, да, молодцы, они идут к своей цели, к своей мечте. Также и Черноморец, да, но с трудом там в этом туре добыли они победы свои. Ну, я не думаю, что все команды уже бросили играть и не будут бороться. Отже, стартувала перша ліга матчами, до яких була прикута особлива увага. До Краматорська прибув Агробізнес, який давно не вигравав, а Оболонь приймала Ниву у важливому для себе протистоянні. Агробізнес бездоганно відіграв осінню частину сезону, але у весняних турах пригальмував, здобувши усього одну перемогу. Наслідком цього стало те, що волочисті опустилися на четверте місце. Так низько вони не були ще з листопада. Гості кинулися атакувати з перших хвилин. Йшли небезпечні стандарти, удари. Гол, як то кажуть, назрівав. І він стався всередині першого тайму. Єрмоленко у власній штрафній підіграв собі рукою. Арбітр у цьому епізоді побачив порушення і призначив 11-метровий. Руслан Черненко пробив без шансів для голкіпера. 10-й у сезоні гол лідера Агробізнеса. Гості зобов'язані були закріпити перевагу наприкінці матчу, але після подачі Черненка бив через себе в падінні Юхимович, і м'яч опустився в хрестовину. Невдовзі довелося згадати старе футбольне правило «Не забиваєш ти, чекай біди». На останніх хвилинах краматорці, яким втрачати було нічого, пішли у наступ і заробили пенальті. Курило сфолив проти Гунічева, а Бородай пробив з позначки бездоганно 1-1. Агробізнес знову без перемоги. Авангард добуває одне і дуже важливе очко в боротьбі за збереження прописки. Нам потрібні очки, щоб залишитися в першій лізі. Тому, ну, я вважаю, ну, счет по, ну, результат по ігрі, тому що счет справедливий. Були у нас моменти, були у Агробізнеса моменти. Вони забили з пенальті, ми забили з пенальті. Команда ставить завдання вихід в Прем'єр-лігу. Є вже, знаєте, такі закулісні ігри. Ну, якщо по ігрі брати, була бойова ігра, що Краматорськ хотів виграти, ми хотіли виграти. Але сьогодні, скажу так чесно, було просто, ну, вбивство. Мінімальна поразка від ВПК «Агро» залишила дуже неприємний осад вболівальників «Оболоні». На матч проти іншого новачка першої ліги кияни виходили з величезним бажанням реабілітуватися. Але здобути чергові три очки довелося суто завдяки характеру. Господарі атакували, а відкрили рахунок, як часто буває, гості. На 24-й хвилині Кисленко в боротьбі з Лобовим заробив штрафний і сам побіг на подачу Семенини. Далі вистрибнув і головою спрямував м'яча у сітку. 0-1. Відновити рівновагу у «Оболоні» вдалося лише у другому таймі. Лобов підключив до атаки Мурзу. Той навісив на дальню стійку, куди увірвався Майданевич. Удар головою в падінні і на табло 1-1. Господарі завелися. Уже за кілька хвилин провели другий гол. Поздоровлення приймав Мурза, який у дотик замкнув флангову передачу Щебетуна. 2-1. Нива мала шанс рятувати гру, та в одному з епізодів якнайкраще зіграв Литвиненко, якому вдалося парирувати удар з близької відстані. Тернополяни весною зазнають четвертої поразки у 4 матчах. Сьогодні була хороша, цікава ігра, то факт. І ми віримо в те, що в нас хороша команда. Ну, бачите, ми дуже погано стартанули і десь такий
У нас ми втратили впевненість. І тому такий результат. Бачите, в оболоні були моменти гольові, в нас були гольові моменти, але оболонь використали на один момент більше, ніж ми. Ми готувалися к складній грі. Значить, ми знали, що суперник. Тобто ми хорошо його изучили. Вот, знали, что будет сложная игра, еще соперник плюс еще забил, то получилась игра вдвойне сложная. Но ребята молодцы. Пане Володимире, агробізнес у першому матчі весни обіграв Шахтар у кубку, але після цього дещо загальмував. Напевно, слід говорити, що цей поєдинок із чемпіоном України зіграв злий жарт із командою Олександра Чижевського. Ось уже не змогла команда обіграти вже і аутсайдера. Опять же, до последней минуты они ввели в счете, в конце нелепой пенальти в их ворота, который привел к ничьей. Да. Ну, сейчас все матчи очень тяжелые будут, и поэтому тут один-два эпизода будут решать. Нельзя сказать, что именно игра с Шахтером там подкосила агробизнес. Нет, они все равно играют, они пытаются. Да, результаты немножко не те, но я считаю, все равно будут бороться они. Дійсно, не та команда грає яскраво і впевнено, і агресивно попереду, як це було, наприклад, восени. Складається враження, що дійсно трішки форсували події, форсували підготовку в Туреччині, і це здалося в знаки. Так же може бути? Звісно, однозначно, тому що їм потрібно було грати в кубок. Звісно, вони нагрузки дозували, щоб вийти на пік форми. Да? І, понятне діло, там провал этот був неизбежен, да? Він і случився у них. Ну, опять же, будуть боротися. Щодо оболоні, то команда Павла Яковенка дуже багато провела роботи. Почала вона готуватися до весняної частини ще у грудні. Здається, що у діях оболоні зараз не вистачає свіжості того, коли потрібно додати у другому таймі. Ну, это не секрет. Павел Яковенко всегда так работал. У него много работы на тренировках, много тренировочных занятий, да. И, ну, сейчас, понятно, где-то игры пошли, тренировки, и где-то свежести не хватает. Но, опять же, берут свои очки, выигрывают матчи и тоже борются. Той поєдинок програний ВПК Агро на виїзді. Напевно, що можна говорити і про силу ВПК Агро. Да, опять же, кожна команда зараз може виграти у кожної, так сложилось там в той грі. Поэтому, ну, это нормально, я считаю, что так оно было. Це мені цікаві змагання у першій лізі, так що от зараз ця весна, коли, ну, складно сказати, хто все ж таки фаворит, хто аутсайдер, та жнива могла з оболоню зіграти набагато краще, але все ж таки індивідуальна майстерність футболістів оболоні зіграла свою роль. Йдемо далі. Вересень Металіст 19-25 проводили свої матчі проти відвертих дебютантів першої ліги. Результат різний, але висновок можна зробити один. І ВПК Агро, і Альянс наступного сезону будуть реальною силою у першій лізі. ВПК Агро весною демонструє гарні результати, здобувши 10 очок. Але ніхто не може зрівнятися з Вересом, який дійсно демонструє чемпіонську ходу, перемагає 8 матчів поспіль. Втім, дивосерія ледве не перервалася. Гості добре оборонялися, господарі небезпечно атакували. Найпомітніші події першого тайму. Після 30-ї хвилини, коли Сергійчук не реалізував вихід один на один з Шеліховим, а потім він же, замикаючи подачу солдата, головою поцілив у поперечину. Так, все сьогодні було спокійно, ну, кажу, як ви підмітили, багато роботи не було, десь моментами вони гризалися, але такої суттєвої роботи не було. Цікавий момент стався на 66-й хвилині. Біляєв прокинув Гончаренка і впав у штрафні Вереса. Гості, вочевидь, чекали на 11-метровий, але арбітр розсудив по-іншому. Попередження за симуляцію і в захисникові ВПК Агро, і удар в інший бік. По такій грі залишалося чекати дива. І воно сталося. За кілька секунд до фінального свистка. Дахновський пішов вздовж лінії штрафної і заробив небезпечний штрафний. До м'яча підійшов Гончаренко і з місця без розбігу пробив через стінку. Точнісінько у верхній кут. 1-0. Лава запасних Вереса вибухнула від радощів. Є 9-та поспіль перемога у сезоні. Я думаю, що своєю роботою на футбольному полі хлопці заслужили ту перемогу. Вона там драматична. 95-та хвилина, стандарт і гол. Тому я привітав всіх футболістів. Якщо ми так будемо і грати, продовжувати, я думаю, ті завдання, які ми виконаємо.
Альянс і металіст 19-25 зустрічалися менше як місяць тому, 15 березня, у Харкові перемогли господарі 2-1. Підопічні Валерія Кривенцова, котрі в минулому турі втратили важливі очки у Житомирі, сподівалися знову відігратися на Альянсі. І треба зазначити, що почали гру вони здорово, діяли дуже активно. Так, на початку Савін міг забивати, але за господарів зіграла поперечина. Після перерви втратив прекрасну нагоду Дерек. Бразилець прокинув суперника, потім голкіпера, але просто не наздогнав м'яча, щоб влучити у порожні ворота. У відповідь Загинайлов після скидки Агапова міг вирішувати. Але опорник Кольцов встиг кинутися під вірний удар півзахисника. Чим менше залишалося часу до фінального свистка, тим більше помилялися гравці металіста 19-25. Лише диво та майстерність Сидоренка завадили Агапову, Зубкову та Станіславу Шараю вирвати для Альянса перемогу. У нервовій боротьбі команди докотилися до нульової нічиєї. Харків'яни другий тур поспіль не забивають. Власне, як і липово-долинці. В завершающей фазе нам надо над собой работать. Почему? Потому что мы действительно реально создали, наверное, моментов 5 голевых хороших моментов, но и не реализовали. Знаете, как бы вот это после, так сказать, начала второго круга чемпионата Украины, она нас вот преследует, вот эта нереализация. У нас прекрасные моменты в каждом матче, но, к сожалению, мы их очень слабо реализуем. Получилась хорошая игра, боевитая такая. Альянс всегда дома играет агрессивно, тут тяжело играть. И вы видели сами, тяжелое поле не давало нам показать свою комбинационную игру. Вот оно так же, как и тяжело, но оно еще неровное. Но две команды пытались играть атакующий футбол. Моменты были хорошие. Как могли забить мы, так могли и Альянс забить. Я думаю, игра понравилась зрителям. Хто б міг подумати на початку сезону, що переможна рекордна серія Вересу триватиме впродовж 9 матчів. Вдома взагалі команда більше як 750 хвилин не пропускає. Напевно, що тут можна говорити і про атмосферу всередині команди, якщо вдома, в рідних стінах, команда дійсно грає досить впевнено. Ну, я тут можу сказати і за руку тренера, тренерського штабу Вереса, тому що знаємо, як вони працюють, вони молодці, да, і ця серія длиться, і пускай вона длиться і далі, тому що, ну, добротна, хороша команда, і та атмосфера, яка у них зараз є, це все, звісно, теж дуже впливає на ті ігри, і зараз теж вони дожали і виграли цей матч. Звісно, що можна говорити, що і захисники Вереса розкрилися, той же Ігор Солдат, той же Рома Гончаренко, і зумів допомогти своїй команді відстояти на нуль, і сам забив цей чудовий м'яч, чудового штрафного. Дійсно, це таке питання, що довірили йому партнери. Не пам'ятаю, щоб Рома виконував прямі от штрафні, тим більше у найбільш вирішальний момент. Недарма ПФЛ визнала його героєм 21-го туру у першій лізі. Щодо атмосфери у Дінасі, про це також можна вже писати футбольну книгу. Яка основна філософія у вас всередині колективу? Напевно, що дуже важливе поєднання, симбіоз, дисципліна на тренування і повна свобода після тренування, після ігор футболістам. Мають розуміти, що вони професіонали. Да, у нас теж атмосфера дуже хороша. Правильно ви заметили, що у нас на тренувальних заняттях в іграх атмосфера, можна сказати, від ножа. Да. За футбольним полем ми, як ребята, друзі, дружать, і ми немножко там даємо свободу ребятам. Ну, саме головне, щоб вони чувствовали цю грань. Ну, поки так і є, вони чувствують, де можна, де не можна, і цим ми і славимося, що ребята виходять на футбольне поле і б'ються один за кожного. У кожній команді є система штрафів. Зізнайтеся, у Дінасі є ця система? Чи доводилось когось штрафувати ось у цьому сезоні? Так, звісно, доводилось. Штрафувати ребят, і були штрафи, да, но ми даємо іноді можливість їм і справитися вместе командою там за какой-то матч, вони можуть там виграти, і ми можемо ці штрафи простити. Поэтому это все є, це обов'язково, тому що все одно ми тільки на пути становлення наша команда, і дисципліна должна бути, а не хочеться деньгами їх наказувати, но так приходиться. Отже, йдемо. Спорт ще не вигравав цієї весни, але у матчі з Миколаєвом міг змінити цю тенденцію, але не забив пенальті, яке він пробував першим, і пропустив тричі. Прикарпаття от нарешті виграло за присутності 3000 уболівальників. Це дуже важлива перемога для команди з Івано-Франківська. Гірник Спорт цьому році ще не перемагав. Миколаїв навпаки не пропускав
347 хвилин поспіль. Додамо також, що команда з Горішніх Плавнів вдома не виграє уже 6 матчів. Господарі, витримавши стартовий натиск суперника, самі повинні були відкривати рахунок. На 30-й хвилині після розіграшу стандарту м'яч влучив у руку Кушніренка. Арбітр призначив пенальті, проте Єгор Твердохліб не зумів переграти Бубенцова. Емоції самі положительні, я дуже радий, що забив гол. Це завжди прекрасно. Головне, що виграли. Ось інший пенальті вже у ворота гірника «Спорт» був забитий. Дмитрук зіграв високо піднятою ногою проти Кравченка. А Кушніренко зі своїм завданням впорався на відмінно 0-1. Перед перервою миколаївці зміцнили перевагу. Кравченко пролічав лівим флангом, віддав у центр на Одарюка і той в дотик перекинув Жмурка. 0-2. Довів справу до розгрому вже у другому таймі Росляков, який скористався ідеальною передачею Одарюка, і це 0-3. Миколаїв здобув четверту розгромну перемогу у чемпіонаті і другу саме над гірником «Спорт». Миколаїв така боєздатна команда, там хороший колектив, вони довго вже в місті роботи. Нам розказували про цю команду, знаємо, там, як вони грають, як все, але в першому таймі хорошо почали, було багато моментів, там заработали пенальті, не реалізували. Сразу же нас за це наказують. Нас сразу во всіх іграх, нас за малейші ошибки сразу наказують. Ми поки не можемо використовуватися ошибками суперника. В тому предыдущому турі у нас було дуже багато кількості і ударів, і повністю преимущество в ігрі було. Ми мало не реалізували ні одного м'яча. Такий осадок був у нас. Ми готовили, знали, куди ми їдемо. Що хороша, добротна команда, заново зібрана, хороший тренер. Руководство видно, що ми вчора приїхали, потренувалися, спробували запасне поле нам дали, що іскусственне поле ложиться, стелиться, видно, тобто розвивається інфраструктура. Це замечательно. В першій лізі грають мужики, і вони виграють ігри. Да, сьогодні у нас не оказалось мужиков на футбольном поле. Да, тот пенальти, который там не забили, там развалились совсем. Но опять-таки, это у нас в обороне играют там 18-19-летние ребята, которые только набираются опыта. Сегодня они, честно, сыграли просто безобразно. У нас сегодня обороны не было. Прикарпаття не перемагало ще з листопада минулого року. Франківці опинилися на межі зони вильоту, тому їм вкрай важливо було набирати залікові пункти. Тим паче у зустрічі з конкурентом. Кремінь також давненько не здобував трьох очок. Команда Руслана Мостового тиснула всю першу половину тайму і на 33-й хвилині скористалася фолом Сантоса, який підчепив у своїй штрафній Семотюка. Пенальті впевнено реалізував Барчук. 1-0. Після перерви нічого особливого не змінилося. Гра проходила в середньому темпі. У підсумку Прикарпаття здобуло найважливішу перемогу. Першу навесні. Кремінь не може виграти уже 6 матчів. Ми контролювали гру, особливо перший тайм, там початок другого тайму, але десь є об'єктивні моменти, чому ми віддали ініціативу. Тому що було дуже багато таких втрат м'яча, і футболісти докладають зусиль, де потім себе перебороти важко ще при такій погоді. Але, як говориться, в нас за цей тиждень після Чорноморця, менше ніж за тиждень, перепрошую, 4 дні, відбулося дуже багато розмов. І в першу чергу ми все поставили на результат. Ми програли цей матч. Можна сказати, він не то, що як ключовий, але команда, яка знаходиться ззаді в турнірі таблиці, не можна давати їм побіждати, тому що вони теж приближаються к нам. Ну, якщо взяти в общем по ігрі, то тут на дві команди 4 моменти, наверное, за ігру вийшло. Тому що на такому полі тяжело щось придумати, як-то созидати, грати в якийсь більш цікавий футбол. Я не можу зрозуміти просто, зачем агрономи, я не знаю, хто слідить за полем, для чого посипати поле щебенка, для кого це? Пане Володимиру, гірник «Спорт» грав експериментальним складом позаду. Два гравці з дубля Орскли – Дмитрук і Чуєв. Їх орендували у ще цієї зими Тимошенко, який в Поліссі минулого сезону не так часто грав у старті. Отримав свій шанс Черкиш, але все ж таки, як ми бачимо, захист не
впорався із своїм завданням. Юр Жабченко змушений експериментувати у зв'язку з тими подіями, що були восени. Ну да, до останнього не знали, буде ли команда. І ребята, звісно, теж гірняки, їх розхватали везде, тому що ну, вони були в лідерах і грали неплохо. І в Манаю йшли там люди. І тому, звісно, по ходу Жабченко вже перестраювався і іскав ребят. І зараз він тільки знову строїть нову команду. Поэтому ну, экспериментально, да, там повипадали люди где-то по травмам, где-то по карточкам, поэтому так оно и сложилось. Щодо Прикарпаття, то багато нарікань з боку усіх команд, усіх суперників, хто приїжджав до Івано-Франківська щодо інфраструктури, щодо покриття газону. Якби команда більше вигравала, то напевно, що міська влада більше приділяла уваги цьому стадіону, розвитку взагалі цієї інфраструктури, тому що ми знаємо, що стадіон цей не конструювався вже більше як кілька десятків років, потребує, немає на це коштів. Але все таки приклад Вереса показовий, приклад Житомира також показовий. Бачите, влада взялася і допомогла Житомиру, повернувся він на центральний стадіон, і Верес очікує, що вже влітку можливо, що на центральному стадіоні зіграють свої матчі. Це проблема глобальна. Конечно, это проблема, и хочется, чтобы город и Ровно, и город Ивано-Франковск играли у себя. Тут все взаимосвязано, команда должна выступать хорошо, и власть должна поддерживать. Здесь не может быть такого, что там то команда хорошо играет, а город не поддерживает, то город поддерживает, команда там где-то забрехлит. Поэтому это все в комплексе, я считаю, что надо вкладывать в это все, надо делать и играть при своих болельщиках на своих аренах. Я дивився коментар мера Івано-Франківська, який зазначив, що вболівальники вимагають результату від команди. Наскільки це можливо, якщо у команди девіз, команда рідного краю, де футболісти всі свої, але Руслан Мостовий теж, він не з Франківщини, але все ж таки дуже хоче команда вигравати. Що треба? Треба вливання, треба інвестора? Ну, звісно, потрібно вливання. Ну, як не можна так, що нічого не вложити і отримати результат? Тут треба... чтобы была поддержка команде, и результаты будут, я считаю, другими. А так, когда команда чувствует, и футболисты чувствуют, что они там никому не нужны, ну, о каких результатах мы можем говорить, о какой мотивации на футбольном поле. Поэтому, конечно, надо вкладывать. Тобто такий взаємозв'язок, команда не може виграти, не може звернути на себе увагу меценатів, а меценати беруть цю команду, тому що вона поступається і виступає не найкращим чином. Будемо сподіватися, це ж налагодиться команда. Прикарпаття має велику гучну назву, має велику історію. Волині, Чорноморець свої матчі виграли, хоча оці там ці три очки далися непросто, адже у гості приїхала Полісся. Волині пропускала голів протягом 427 хвилин. Втім, лучани в попередніх двох матчах і самі не забивали, втративши важливі очки. У свою чергу Кристал не вигравав уже 11 матчів, тож для обох команд гра мала неабияке значення. Перший тайм не вийшов багатим на події, тому не дивно, що господарі забили після розіграшу Стандарту. На лівому фланзі Стандарт заробив Клемець. Після навісу і сумбуру у штрафній Прендета головою відправив м'яча у бік воріт, а Оренчак елегантно теж головою підправив його під поперечину. 1-0. Все більше перебував м'яч у центрі поля і в другому таймі. В одній з контратак Волинь отримала право на пенальті після того, як Максименко збив у своїй штрафній Протасова. Кагназарі не схибив. 2-0. Лучани спокійно довели матч до переможного і впритул наблизилися до агробізнеса, що йде четвертим. Ми розуміли, що суперник буде строїти свою гру від оборони. Я знаю, я глибоко з уваженням відношусь до легендарної лічності, як Євтушенко, який теж був хорошим, прекрасним футболістом. І чоловічий фактор. Ну, розумію, що йому тяжело зібрати команду за неділю. Ну, і ми розуміли, що вони будуть грати від оборони. У нас сьогодні практично не було шансів як-то протистояти цій команді. Ми пытались, боролись, но понятно, що ми поки ще не на тому рівні, щоб на рівних грати з такою командою, як Волинь. Минулого туру Чорноморець розгромив у рідних стінах Прикарпаття 3-0. Марно одесити розраховували на легке здобуття очок і в матчі з Поліссям. Так, житомиряни давненько вже не перемагали, але й без бою нікому не здаються, що й засвідчили в Одесі.
Уже на другій хвилині господарі могли відкривати рахунок. Після флангової передачі лихо Витько опинився прямо перед воротарем. Але понедільник сміливо кинувся під удар. Міг добивати Коркішко, але не влучив у рамку. Зате на 30-й хвилині не схибив Мельничук, який, отримавши передачу від Кравченка, замість прострілу пробив у дальню шістку. І це 1-0. В другому таймі одесити продовжили атакувати. Здавалося, другий гол – справа лише часу. Але замість цього Чорноморець пропустив у свої ворота. Після ауту на лівому фланзі навіс Андрущенко, досвідчений Грицук в оточенні суперника прийняв м'яча на голову. Здавалося, гренадерам у центрі захисту одеситів не складе труднощів його відтіснити. Але замість цього Василь з лівої ноги пробив між ніг голкіперу 1-1. Дебютний гол 30-річного плеймейкера з Заполісся. Нічия? Та де там? На 90-й хвилині господарі заробили право на 11-метровий. Житомиряни сфолили проти Мащенка. Пенальті взявся бити Коркішко, але з його ударом впорався Маханьков. Та радість гостей була недовгою. Арбітр наказав перебити 11-метровий через те, що голкіпер до удару вийшов із воріт. З другої спроби Коркішко влучив. 2-1. Полісся без очок і вже 8 матчів не знає радості перемог. То, що произошло сьогодні, ну... Я вспомнил 90-е годы, когда приезжали на выезды, и у тебя мало шансов было выиграть этот матч. Сегодня то же самое произошло с нами. А я редко комментирую действия судьи, но то, что сделал сегодня судья и его бригада, ну это честно. А я давно такого не видел. Мне очень жаль, что... У нас 21 век на дворе, как говорится, а у нас мы вернулись, застряли в 90-х некоторые люди. Я считаю, что в первом тайме полное преимущество нашей команды, очень много моментов, но опять же не хватало где-то последнего паса. Очень много подходов были, которые можно было завершить и холоднокровней, и более правильными решениями довести до логического завершения. Пане Володимиру, у Луцької Волині якесь правило, от уже третій сезон поспіль, настворювати собі проблем протягом сезону, а потім старатися їх вирішити уже на фініші. І Волинь останні два сезони з цим прям пополам могла впоратися, але ось зараз дуже складне становище, дуже багато команд зараз відірвалися. Як вважаєте, Волині до снаги вирішити завдання, хоча б поборотися за... медалі, я вже не говорю про те, щоб завоювати чемпіонство. Ну, вони будуть боротися, звісно, вони цим і займаються. Ну, виходя на футбольне поле, кожен думає тільки о том, як би виграти. Я думаю, хороша там команда, і хороший тренер працює. Звісно, будуть боротися до кінця, скільки буде дозволяти там їх турнірне положення і все остальное. Василь Сачко скучив за роботою? Звісно, соскучився він за роботою, тим більше дуже хорошо він працював з Полтавою, да, дуже хорошо команда при ньому грала. Звісно, соскучився і зараз теж намагається зробити в Волині, і я думаю, повинно у нього вийти. Бачимо ми ці виховні моменти. Сіяваш Хагназарі не зумів повернутися, як він це робив минулого сезону. Був виховний момент, що попередній матч він забив на лаві запасних, а зараз Сіваш вийшов і зробив всю гру. Дійсно, браво. І Василь Сачко показав себе як мудрий психолог і кваліфікований тренер. Давайте подивимося ще раз, як зіграли команди у 21-му турі і згадаємо турнірну таблицю. Отже, усі 8 матчів 21-го туру у першій лізі прийшли протягом одного ігрового дня у суботу 10 квітня. «Авангард» зіграв у нічию з «Агробізнесом» 1-1. «Оболонь» здобула вольову перемогу над Тернопільською «Нивою» 2-1. «Верес» мінімально обіграв ВПК «Агро» 1-0. «Альянс» та «Металіст» 19-25 голів не забивали. «Гірник Спорт» крупно поступився Миколаєву удома 0-3. «Прикарпаття» мінімально обіграло «Кремінь» 1-0. Волинь у Луцьку обіграла Кристал 2-0, а Чорноморець розібрався з Поліссям 2-1. Отже, щодо турнірної таблиці, то Верес та Чорноморець наповну скористалися осічками своїх найближчих переслідувачів. Верес на першому місці упевнено лідирує, має 45 очок і 2 матчі у запасі. У Чорноморця після 21 туру 44 очки, у Металіста 19-25 стільки ж матчів, але 39 очок, «Агробізнес» має одну гру у запасі і 37 очок. Волинь підтягнулася до першої четвірки у команди після 19 турів 35 очок. Знизу турнірної таблиці «Кристал» має 6 очок і «Авангард» 13.
Матчі 22-го туру у першій лізі пройдуть протягом двох ігрових днів. У п'ятницю, 16 квітня, зіграють «Агробізнес» та «Гірник Спорт», ВПК «Агро» прийме «Прикарпаття», Тернопільська «Нива» зіграє із «Вересом», а «Миколаїв» прийматиме «Оболонь». Полісся зіграє із «Альянсом», а «Кремінь» із «Чорноморцем». І у суботу відбудуться ще два матчі. 17 квітня «Кристал» прийматиме «Авангард», а «Металіст» 19-25 у Харкові «Волинь». Отже, всі 10 матчів у другій лізі відбулися. Результати цікаві, а десь і несподівані. Перш за все, я говорю зараз про матч у Вінниці. 16-й тур у групі А починався матчем у Вінниці, де «Нива» приймала лідера групи «Дінас». Це протистояння ЗМІ влучно назвало протистоянням двох президентів, що грають – Загорулька та Капаністого. Щодо гри, то у обох команд були моменти, але підводила реалізація. «Дінас» тиснув на ворота господарів, проте забити не зміг. Матч завершився нульовою нічиєю. За підсумками туру, колектив із Вишгорода втратив перше місце. Епіцентр пропустив минулі тури через хвороби та пошкодження гравців. До цього матчу гості все одно підійшли в неповному складі. Навіть на запас набралася неповна обойма. Долю зустрічі вирішив єдиний забитий м'яч на 63-й хвилині. Після подачі Нагорного з кутового Бей головою відправив м'яча у сітку. 1-0. У Карпат із Галича 32 очка. Команда посідає четверте місце, а Епіцентр – п'ятий. «Чайка» невдало розпочала весняну частину сезону. У команди всього один заліковий пункт за три матчі. Щодо «Рубікону», то підопічні Литовченка підходили до матчу на тлі болючої поразки від «Карпат Галич 0-2», адже команда пропустила лише наприкінці матчі і заслуговувала більшого. Відкрили рахунок у матчі «Господарі» на 27-й хвилині. Відзначився пограничний 1-0. На 41-й хвилині після помилки Шкарбана Кабанюк зрівняв рахунок. На 58-й хвилині той же Кабанюк забив переможний для «Рубікона» м'яч 1-2. Вольова перемога дозволила «Рубікону» відірватися від переслідувачів у таблиці. Поділля підходило до матчу на тлі 5 поспіль перемог. Продовжили вони приємну серію і вдома. Уже на 8-й хвилині Карпенко відкрив рахунок. За 10 хвилин Ігор збільшив перевагу своєї команди 2-0. Ще до перерви Пріхна зробив рахунок розгромним 3-0. Крапку у матчі на 69-й хвилині поставив Салбак 4-0. У підсумку Поділля з 34 очками посідає друге місце і всього на один заліковий пункт відстає від Ужгорода. Вивчали ми суперника, але трошки неправильно спрацювали ми в завершаючій фазі суперника біля наших воріт. Це, напевне, зіграло з перших хвилин з нами такого. Злий рок з нами зіграв. Це заслуга наших гравців. Я їм перед грою говорив, що все залежить від вас, яка буде гра. Ви самі її можете як і усложнити для себе, так і зробити легкою. Вони сьогоднішню гру для себе зробили легко. Бистрий гол, один, другий, якби, і ви виглядали переконливо. Лідеру групи А вдома було непросто у матчі з Буковиною. На 25-й хвилині гості відкрили рахунок у матчі. Відзначився Орнат 0-1. Аж на 68-й хвилині Пуканич ударом головою з близької відстані зрівняв рахунок 1-1. За 9 хвилин Ференцик вивів Ужгород уперед 2-1. У компенсований час Пуканич оформив дубль 3-1. Для досвідченого хавбека це був 10-й м'яч у чемпіонаті. На 90+5 хвилині Хучбаров скоротив відставання у рахунку, проте на більше у гостей не вистачило часу 3-2. Перемога дозволила Ужгороду продовжувати лідирувати у групі А. У Чернігові зустрічалися дві останні команди групи А. До цієї гри єдину у сезоні перемогу «Карпати» здобули саме у грі з Черніговом. Долю зустрічі вирішив забити м'яч на 79-й хвилині. Після прострілу лісовика Мудрик забив у порожні ворота 0-1. На 90+2 хвилині міг забивати ще й Береза, але він не реалізував пенальті. Перемога дозволила «Карпатам» на відстань 2 очок наблизитися до Чернігова. Але команда Любомира Вовчука все ще остання. Матчі 16-го туру у групі А другої ліги пройшли протягом трьох ігрових днів. Тур стартував у четвер, 8 квітня, матчем «Нива» та «Дінас», де не було забито голів.
П'ятницю, 9 квітня, відбулося ще 4 матчі. Карпати Галич мінімально обіграли «Епіцентр» 1-0. Чайка поступилася Рубікону 1-2. Поділля розгромило Оболонь 2 4-0. А Ужгород у непростому матчі обіграв Буковину 3-2. І у суботу, 10 квітня, програму 16-го туру закривав матч Чернігів-Карпати-Львів, де Карпати мінімально обіграли свого суперника 1-0. Отже, на горі турнірної таблиці у групі А продовжує перебувати Ужгород, уже третій тур. У команди після 15 матчів 35 очок, а Поділля за втраченими очками є лідером після 14 матчів 34 очки. У команди Віталія Костишина Дінас третій після 15 турів, у команди 33 очки. Знизу турнірної таблиці львівські Карпати мають 7 очок і у Чернігова їх 9. Матчі 17-го туру у групі А другої ліги стартують уже цього вівторка, 13 квітня. «Епіцентр» прийматиме «Рубікон». Ще 4 матчі пройде 14 квітня. «Карпати-Львів» прийматимуть «Карпати-Галич». «Волинь-2» зіграють із Черніговом. «Буковина» прийматиме «Вінницьку Ниву», а «Ужгород» зіграє із «Чайкою». І закриватиме програму 15 квітня матч «Дінас-Поділля». І він є центральним, напевно, усього ігрового тижня. Чотири матчі поспіль «Металург» виграв із загальним рахунком 14-3. Візит до такого суперника був серйозним випробуванням для підопічних молодого тренера Діденка, і вони його пройшли невдало. На 16-й хвилині Сидоров відкрив рахунок у матчі 1-0. У другому таймі господарі забили ще двічі. Відзначилися Сарапій та Остапенко 3-0. Перемога гарантувала «Металургу» друге місце за підсумками 16-го туру. Ми сьогодні обіграли. Кстати, Николаев, счет говорит о том, что мы, да, конечно, мы выглядели уверенно по счету, но хочу комплимент здесь сделать и команде соперника. Все-таки они, несмотря на счет, они продолжали играть, они продолжали биться. То есть видно, что команда прибавила по сравнению с прошлым годом. Конечно, сейчас кого-то обвинять нет смысла. Сложно, нам надо посмотреть по камере, кто ошибся. Ну, с угловых непростительно такие моменты пропускать. Так, по игре, ну, давил «Металлург» нас, но сказать, что прям полностью переигрывал, не могу такого сказать. Ребятам сказал спасибо за самоотдачу. «Балкани» підходили до матчу з «Таврією» на тлі трьох матчів без поразок. Команда здобула перемогу і двічі зіграла в нічию. А ось «Таврія» через календар у цьому році провела лише один матч на виїзді. Другий вийшов для команди Федорчука переможним, хоча дуже непростим. Вже на 6-й хвилині гості відкрили рахунок, відзначився Богданов. На 64-й хвилині «Таврія» залишилася у меншості через вилучення Шевченка. Проте «Балкани» не те, що не зуміли відігратися, а навіть пропустили вдруге. Білокінь шикарним ударом з центра поля відправив м'яча у сітку. 0-2. Хотів би відмітити дуже неплохую, навіть, я скажу, удивительну, по сравнению с зимним периодом, игру команды хозяев. Очень боевая команда. Я думаю, что здесь будут у всех проблемы. У лидеров и не у лидеров. Да, счет нас не устраивает. Да, мы проиграли сегодня, к сожалению, первую игру в этом году. Но в целом мы довольны самоотдачей ребят, тем желанием, в котором они играли. С таким настроем, с такой самоотдачей мы вправе рассчитывать на большее. «Енергія» вдома не програвала і навіть не пропускала протягом трьох матчів поспіль. «Ярут» у першому колі поступився новокаховській команді 1-3. Тому гості прагнули взяти реванш за прикру поразку в першому колі. На 21-й хвилині Літовченко вивів «Ярут» уперед 0-1. Ще до перерви Літовченко забив другий м'яч 0-2. На початку другого тайму Літюк довів рахунок до розгромного. М'яч престижу господарі забили на 90-й хвилині, відзначився Хименюк. 1-3. Перемога дозволила «Яруду» піднятися на 6-те місце. Другий домашній матч «Металу» навесні побив рекорд відвідуваності. 8648 глядачів відвідали матч. Зрозуміло, що господарі не залишили шансів своєму супернику. На 38-й хвилині Балулі ударом зі штрафного відкрив рахунок у матчі 1-0. На передостанній хвилині тайму Підлипенець збільшив перевагу «Металу» 2-0. Крапку в матчі поставив той же Балулі, який реалізував пенальті 3-0. Третя поспіль суха перемога «Металу», який продовжує упевнено лідирувати. Хороша гра вийшла, як очікувалось, що ми б контролювали ход дій повністю. Все було б нашу диктовку, впевнена перемога. Хочу поблагодарити ребят,
за поддержку болельщиков тоже. Хорошей игрой. Спасибо на им большое. Кривбас не мав права втрачати залікові пункти з огляду на амбіції команди. Підопічні Приходька здобули 3 очки, але було непросто. На 16-й хвилині Ременюк міг виводити Кривбас уперед, але не зміг реалізувати пенальті. На 23-й хвилині арбітр призначив 2-е пенальті ворота перемоги, і цього разу Черній його реалізував 1-0. Перемога дозволила Кривбасу закріпитися на 3-му місці. То, що в нас не вийшло, це забити гол. У нас не вийшло забити гол. Выигрывает команда та, которая забивает голы. Это нам сегодня не удалось. Было, да, тяжело. Хорошая игра. Но чтобы выигрывать, надо забивать. Игра в нашем исполнении была неплохого качества. Страдала реализация. Создали очень много голевых моментов. Забили только один мяч. Так, в принципе, владели преимуществом на протяжении 2 таймов. У них практически моментов для наших ворот не было. Ну, еще раз повторюсь, реализация сегодня. Мяч не шел. Вратарь поймал кураж, 11 метров вытащил, и потом у него игра, конечно, феерическая была. 5 матчів групи Б другої ліги 16-го туру пройшли протягом 2 ігрових днів у п'ятницю 9 квітня. Металург Крупно обіграв 3-0, Миколаїв 2, Балкани поступилися Таврії 0-2, Енергія у Новій Каховці програла Яруду 1-3, Метал Крупно обіграв Нікополь 3-0. І у суботу 10 квітня Кривбас мінімально обіграв перемогу 1-0. Щодо турнірної таблиці, то Метал упевнено тримає лідерство. Після 14 турів у команди Олександра Кучера 38 очок, у Металурга та Кривбаса по 14 матчів, але Металург має на 1 очко більше від Кривбаса – 32 проти 31-го. І Таврія після 13 матчів має 27 очок і має всі шанси впритул наблизитися до 3-го місця. Миколаїв 2 – останній, у команди 6 очок і у Реал Фарми 9. Вона передостання. У групі Б другої ліги у рамках 17-го туру 14 квітня пройде 4 матчі. Реал Фарма прийматиме Дніпро, Яруд зіграє з Балканами, перемога прийматиме Метал, а Таврія зіграє із Металургом. Матч Миколаїв-2 Кривбас пройде 19 травня. Отже, пане Володимире, великі очікування покладалися з боку вболівальників обох команд на це протистояння. Нива Дінас, Нива відродилася з Володимиром Циткіним. Зараз виграла усі матчі весни. Дінас також набрав 7 очок із 9 можливих. Отже, що не вийшло у цьому матчі, наскільки складною видалася ця гра? Ну, тяжелый матч получился в Виннице, тяжелое поле искусственное, которое, я считаю, не должны профессиональные футболисты играть на таких полях. Но что нам именно не выстачило, это забитого мяча. Мы создали около 5 моментов стопроцентных, которых не забили свои мячи, поэтому так и закончили. Команда Нива с самого начала играла на ничью, она ее добила, с чем я там ее поздравляю. Ну, мы не доработали в этих моментах, но дальше будем двигаться. У вас перервалася чудова серія. Дінас забивав 16 матчів поспіль, тобто у кожному матчі сезону. Ви знали, що це рекорд сезону взагалі для всіх команд другої ліги і першої ліги? Да, знали об этом, об этой серии, знали о том, что никто, кроме нас, не забивал во всех играх. Да, обидно, что не забили в этой игре, но опять же мы только сами виноваты в том, что мы не реализовали те моменты, которые у нас были. У чому секрет такой серии? Кто забивал? Не только же нападники, так? У нас вся команда работает как на атаку, так и на оборону. И забивали все, и защитники забивали, и нападающие, и полузащитники. Поэтому ну, мы работаем, наша команда, философия нашей команды – это атака. Атака. Мы больше думаем про атаку, поэтому да, для нас не удивление, что мы забивали там в каждых матчах, а в этом не забили. Можна сказати, що Дінас грає у сучасний футбол, коли немає цієї щільної опіки у захисті, коли ви даєте вільні зони, даєте сопернику вільно грати у футбол, це робите? Да, ми даємо сопернику грати і самі пытаемся грати в футбол, там, коли виходить, коли ні, але ми требуем это от футболистов. Для чего? Для того, чтобы они росли как сами футболисты. Мы хотим их научить, чтобы они дальше двигались, не играли там во второй лиге, а играли первая, высшая лига и дальше. Поэтому наша философия такая, мы хотим научить футболистов. Щодо групи Б, то там у нас зараз 4 команди на горі таблиці. Метал, Металург і Кривбас досить показують гарні результати, мають амбіції, борються за 2 перших місця. Теж можна сказати і про Таврію, якої пропущений матч.
З ким би ви хотіли б зіграти із цієї четвірки ось прямо зараз, щоб випробувати свої сили? Ми прямо зараз не хочемо ні з ким зіграти, тому що ми хочемо вирішити наші задачі в групі А. А з тим же Металом і Запорожжям ми зараз грали на зборах. Дуже подобалися обі команди. Да? Метал, понятне діло, там і футболісти немножко другі, і ну, там підход зовсім другий. І, ну, і грали і Запорожжя також, теж рука тренерська чувствується, команда є свій почерк, є свої зв'язки ігрові, там, що вони хочуть на футбольному полі. Дуже подобалися ці дві команди. Тож Кривбас, по слухам і по тому, що теж бачили, теж дуже граюча команда, хороша. Друга ліга цього сезону вас радує? Якщо бренд Львівські Карпати зараз знизу турнірної таблиці, то це також про щось говорить. І команда взагалі має можливість вилетіти до аматорів за підсумками сезону. І взагалі, що можете сказати про другу лігу? Та, ну, про Карпати хочеться сказати, що непонятно, які Карпати. Я три команди з названням Карпати знаю. Да, це печально, тому що ми знаємо одну команду, яка була во Львові, Карпати, це настояще. Тому зараз непонятно, хто настояще, і печально смотреть на ті Карпати. Є Карпати Галич, які по ігрі дуже неплохо виглядять, дуже не понравилися вони в першому кругі мені лично. Вот. А якщо в цілому брати вторую лігу, ну, достатньо цікаві матчі, як в одній, так і в другій групі. І, як я повторюсь, що буде рішатися все в останніх турах.